За моєю спиною ви бачите два російських судна, одне з яких нафтовий танкер, а інше – це судно «Федір», яке вийшло з тимчасово окупованого Ахяру, яке росіяни вже 200 років називають Севастополем. На цьому судні понад 8 тисяч тонн зерна, і ми бачимо, що судно дійсно завантажене, тому що червона ватерлінія під водою. Судно «Федор» зайшло в порт Севастополя ще в березні цього року на ремонт. Агенція Reuters з посиланням на фахівців супутникової агенції «Максар» оприлюднила докази перебування цього вантажу в окупованому Криму. «Федор» належить російській транспортній компанії «Анрустранс». Власник її Василь Аненников, син колаборанта Олександра Аненникова. Про це свідчить розслідування Центру «Миротворець». Саме його компанія в 2014 році перекидала з порту Кавказ до Криму російські війська, що окупували півострів. За даними джерел Суспільного, 12 червня «Федор» після ремонту завантажили зерном на Севастопольському терміналі «Алвіта». Дуже багато підстав вважати, що це саме українське зерно. Така кількість зерна не могла бути в Криму і не могла бути завезена наразі через міст, який є логістичним з'єднанням материкової Росії з окупованим Кримом, і по якому йдуть військові вантажі, перевозяться техніка, люди, здійснюється перевезення просто величезними караванами фур завантажених, здійснюються такі переміщення в бік Криму. Такі фури помічали на півночі Кримського півострова, наприклад, в Армянську, в Джанкої, на Перешийку, на Чангарі. Отак от вивозять зерно з Херсонської області. Ввечері 15 червня російське судно із зерном стало на якір біля порту Бандерма в Туреччині. Суспільному ідентифікувати судно вдалося завдяки онлайн-трекеру Marine Traffic. Прокурор Автономної Республіки Крим Ігор Паначовний в коментарі Суспільному підтвердив, Офіс Генпрокурора відкрив кримінальне провадження за фактом незаконного перетину державного кордону «Федором» і ще кількома російськими суднами. Кожні такі суднопорушники, вони в принципі є системними і одними і тими ж. У них є так звана подвійна суднова документація, тобто є чорнова документація реальна, і є документація біла, яка говорить про те, що ці судна виходять там з портів Ростова-на-Дону, Новоросійська і так далі. Тобто ці факти приховуються. На момент зйомки зерновий термінал не прийняв на обслуговування свого вантаж «Федор». Маркетинг-директор порту Фатіх Узунчакир в розмові із журналістом Суспільного підтвердив, що очікує від турецької митниці погодження. Однак порт не може перевіряти законність пересування судна, товар на ньому і навіть власників. Комерційне підприємство «Порт Челебі» допускає будь-який корабель після внесення оплати судновласником, погодження держорганів і лише перевіряє судно на відповідність технічним можливостям пришвартуватися. Наразі виконана перша умова. Судновласники «Федора» внесли оплату, в порту повідомили, знають, хто покупець товару. Проте деталей не повідомили і попросили офіційного запиту до митниці. В управлінні митниці Суспільному відмовили в коментарі, пояснивши, що готові говорити тільки після отримання дозволу в районній державній адміністрації Бандерми, бо інакше це буде порушення комерційної таємниці. Насправді вони говорять, що всі судна, які приходять, вони мають адресат виходу, це російські порти або на Азовському морі, або на Чорному, із документами, якими вони заходять із вантажем, які за документами весь російський. Враховуючи це, ми звернулися до Генеральної прокуратури і ми маємо вже кримінальне провадження, порушене прокуратурою Херсонської області, які ми переклали і передали по лінії правової допомоги до турецької сторони з тим, щоб вони допомогли притягнути до відповідальності тих, хто причетний до цих схем. Насамперед, це перевізники. Друге, це ті, хто купляє це, і третє, це ті, хто в портах це відгружає. Тобто ми всю цепочку вичислили, ми маємо вже всі прізвища, назви фірм, і ми так само зараз працюємо з прокуратурою з тим, щоб цих осіб подати на розшук до Інтерполу. Це і є той самий порт в місті Бандерма. За моєю спиною ви можете бачити елеватори, в яких зберігають зерно, а російське судно «Федір» готується сюди його вивантажити. Це українське зерно, яке росіяни викрали з півдня України. Турецька сторона вже готується прийняти тут у себе в порту. Колишній чиновник Міністерства сільського господарства і лісів Туреччини Тунджер Калкай вважає, українське зерно не потрібне турецькому споживачеві. Oradan bir hırsızlık malı çıkarılıp satılır. Bu hırsızlara yardım etmek gibi bir şey.
O bakımdan bu insani yönden bunu kabul etmek mümkün değildir. Türkiye'de bir hukuk memleketi olan için o hukuk kaidelerden çizmek gerek. Ve Türkiye'nin de hem uluslararası hukukta da üye olan bir takım kurumlar vasıtasıyla da bu meselenin aydınlanması gerek. Eğer bu sadece Türkiye'de değil, demek ki dünyanın pek çok yerinde olan. Обслуговування суден з окупованих портів є порушенням власного циркуляру Палати судноплавства торгівельно-промислової палати Туреччини. Він забороняє морське торгове сполучення з окупованим Кримом. З власних джерел Суспільного ми дізналися, що на борту російського судна «Фьодор» була кукурудза. 17 червня о 12 годині воно пришвартувалося до зернового терміналу Бандерми і корабель почали розвантажувати. Як передає Bloomberg, закуповником вантажу є акціонерне товариство «Яйла Агро ГДА» з Анкари.